Минулої ночі ворог завдав удару ракетами С-300 по Слобідському та Шевченківському районах Харкова. Зафіксовані прильоти на автомобільну парковку біля аеропорту та в дорожнє покриття в центрі міста. У навколишніх будинках вибило вікна, пошкоджено водогін, приватні автомобілі, без постраждалих. Близько 21-ї у селі Западне Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу відбулася розгерметизація аміакопроводу. В момент удару аміакопровід був перекритий. У трубі залишалися технологічні залишки. Від влучання спрацювала запірна аварійна арматура. Витік аміаку стався на ділянці довжиною 2,5 кілометри. Додаткового витоку аміаку з суміжних секцій немає. Станом на зараз по передмістю Куп'янська та прилеглих селах аміаку в повітрі не зафіксовано. Біля Масютівки концентрація аміаку не передвищує гранично допустимої норми. Спостереження продовжуються. Нацполіція та ДСНС інформують населення щодо дій в разі перевищення концентрації аміаку в повітрі. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. У селищі міського типу Печеніги Чугуївського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Загинула жінка 52 років. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлю магазину. У Куп'янському районі пошкоджено медичний заклад у селищі міського типу Ківшарівка. У селищі міського типу Великий Бурлук госпіталізовані з пораненнями 58-річний чоловік та жінка 54 років. Внаслідок обстрілу міста Балаклія Ізюмського району з реактивних систем залпового вогню «Смерч» загинув цивільний чоловік 57 років. 9 людей отримали поранення. Пошкоджено 6 житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль. На трасі біля села Потихонове Куп'янського району на вибуховому пристрої підірвався трактор. Двоє людей отримали поранення.